8 квітня відзначають Міжнародний день ромів. Його започаткували у 1971 році на Всесвітньому конгресі у Лондоні. Цього дня вперше за багато століть представники ромської національності оголосили себе самобутнім народом без єдиної території та визначили свої національні символи – прапор та гімн. Закарпатські роми цьогоріч свято відзначили у місті Мукачево на березі річки Латориця. На це свято приїхало із кожного куточка, можна казати, із Закарпатської області. Роми святкують, показують свою культуру. Дуже гарно настрій, слава Богу, погода чудесна, різні бюфе працюють. Тут у цьому парку дуже гарно, дуже весело. Я думаю, що всі знайдуть свої радості в цьому празднику. Кожен рік всі роми стараються святкувати, з якимось чином збираються, там празднують. Ну, цього разу ми вирішили на рівні, на високому рівні це старались організувати. Із Угорщини приїжджають дві зв'язди, це Чик Лоці, ізвісний співак, і Доріна. Я бажаю, що роми гордилися цим, що вони є така нація, щоб ми були щасливі, щоб ми об'єднялися, щоб ми строїли місті своє будущі. В цей день всі роми збираються, стають єдиним цілим, і це для нас дуже важливо. Цей день, об'єднавшись разом, ми говоримо про свої традиції, культуру і про нашу єдину мову, ромську мову. Такі зустрічі, такі концерти, фестивалі, різні інші заходи з молоддю, які зв'язані, це важливо. Це важливо, тому що суспільство має знати про нас. Але хоч дуже важливо для мене особисто, щоб про ромів згадували не тільки 8 квітня. В цей день вся родина, особливо мій менший син, говорить, для чого нам ромський день, а чого для нас важливий цей день. І тому я переконаний, що ми, як старші, як батьки, повинні учити своїх дітей. 8 квітня – це Міжнародний день ромів, і він відзначається по всьому світі. Тобто це цей день, коли всі роми і не роми збираються на якомусь концерті, або просто збираються і святкують цей день. Маленькі діти, роми виступають, показують свої таланти, як вони співають, як вони танцюють. І це дуже класно, що і роми теж можуть показати свій талант. Усі учасники святкового концерту, від наймолодших до професійних співаків, зокрема гостей з Угорщини, створили прекрасну атмосферу для глядачів, які з'їхалися з різних куточків Закарпаття. Ahoj, jak se mi naši čivána,
többé nem az közlése, kinek se vár. Azt mondta, vigyázol majd rám, én is ős ne borodj már. Ettől féltem én, hogy elveszítek én. Fordulatban nála vagyok, abban bízom, hogy majd szebb lesz a holnapon. Nem nézett már vissza többé a kocakra, inkább megiszom egy nyitat, és a sorsra bízva. Sziasztok, én Csík Laci vagyok, Magyarországról érkeztem, Budapestről. Horváth Józsi barátom meghívott, és a Jónás János képviselő, szervezők, Roma nap alkalmába jöttem, és nagyon örülök, hogy itt vagyok. Magyarországon is ünneplik a Roma napot. Én ma saját dalokat hoztam, és ezzel szeretném köszönteni a romákat, és természetesen a mindenkit, aki itt van, aki hallja. A nézőket szeretném felköszönteni a Roma nap alkalmából, és kívánom egyébként a roma népnek, kívánom Isten áldását itt mindenkire, akik eljöttek. Jól érzem itt magam Ukrajnába, örülök, hogy itt lehetek. Учасники святкування в Міжнародний день ромів згадують про своє спільне походження, необхідність у об'єднанні дій для подальшого розвитку ромської громади. Поздраві на всавере роме, на мараді весега, мангавлинги, годжі, тенайлайсо, налачоджі, віпен. І для нашої родини, і взагалі для цих ромів, я думаю, це день, де всі можуть зібратися роми разом. Відсвяткувати цей день, поспілкуватися, де можуть прийти із інших городів, з інших регіонів України, навіть із Європи. Так, і якраз сьогодні приїхали до нас із Угорщини, із Словаччини, де разом з нами будуть святкувати це свято. А взагалі цей день, він є майже основним, тому що він показує і для інших наших жителів і міста Мукача, Ужгорода, області, що роми мають дуже багато велику культуру, традиції свої. Тобто вони разом, вони проти цієї дискримінації, яка дуже зараз розвивається. Світу належать до різних етнічних груп, а відтак і відзначають день своєї ідентичності за своїми звичаями. По традиції, щоб це було масштабно і красиво, це розкладується ватра, де вариться богра, всякі ромські трави, де робляться, ліпляться ліпьошки, скажімо, по-нашому погачі, щоб це було гарно, щоб
щоб вони почувствували, що дійсно це є ромське свято, тому що так би потрібно, де стоять коні, де стоять кібітки, щоб роми почувалися як роми. Я хочу поздравити всіх ромів на Україні, але лише в Україні, а за межами України. Бо я би побажала їм великого успіха, щастя, здоров'я, щоб наші дороги були щасливі. Бо наші дороги – це давніша традиція кочування. І щоб це кочування було все щасливо для них, і щоб все де нам щастило. Роми здавна вели кочовий спосіб життя. Переїзди з місця на місце закінчились. А от любов до коней залишилась на все життя. Леся, Леся! То в крові, ромську в крові коні є. У настоящій ромі мають бути все коні. У нас були коні у няня, прощену, діда, у весь сім'ї. І в мене буде, доки поки жити буде. Які зараз тут коні присутні? Що ви про них можете сказати? Може, характер якийсь відрічається? Характер. На ромський характер. Так, на ромський характер. Вони сірі коні на ромський характер похожі. А як звати їх? Тому що маленькі у вас є. Маленькому ще 3 тижні, ми ще не придумали йому цього звати циганське ім'я Шардо. А цього я взяв із Луцька, його так звали Леся, та так і обстався Леся. А ромський день, що означає для ромів? Спомінається, є хоча б такий день, що і для нас означає, що є роми, ромський день. Я хотів би поздравити всіх циган, всіх ромов з цим праздничним днем, Міжнародним днем ромов. Пожелать им счастья, здоровья, любви, творческих успехов. Сегодня буду исполнять песни аранжировка Буша Гоман, слова народные, Эдерлази. Ором келе надає, Еромано хоро. О, дає, Сайрама бабу бабу. Roma odaje, se Roma babo babo. Ederlezi, Ederlezi, sa Roma odaje. Квітня – наш ромський день. Він надає ромам єдності, відчуття братерства та сил задля досягнення консолідації ромського руху. Valeu.